партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Хороші мої, знову всіх вас вітаю. Якби ж тільки знали, як щиро чекаю щоразу нової тернопільської погоди, бо це для розмови із вами нагода. А розповісти маю про що? Про сонце, привітне осіннє тепло, дива справжні, хмаринки відважні. Ви тільки слухайте уважно. Доброго дня. Я хочу прочитати прогноз погоди на завтра, на 10 вересня. Прогноз 10 вересня по області буде хмарно. Місцями невеликі короткочасні дощі, грози. Водії, будьте обережні, вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий, температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, в день від 18 до 23 градусів вище нуля. Доброго дня, сьогодні я прочитаю погоду по місту. Така ж погода чекає і на тернополян. 10 вересня по місту буде хмарно. Випаде невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер слабкий, температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. День від 19 до 21 градуса вище нуля. Передаю привіт всім друзям, батькам і рідним. Прощаючись, вам натхнення бажаю, бо вже на городах врожай дозріває. Працюйте тепер, відпочинете взимку. Від мене вам моральна підтримка. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.